Робота Одеського припортового заводу найближчим часом не відновиться. Про це повідомляють одеські ЗМІ з посиланням на заступника директора підприємства Миколи Щурікова. Сінгапурська компанія «Даческ», яка перемогла у конкурсі з вибору постачальника газу для заводу в липні цього року, відмовилась підписувати договір з підприємством. Вже після конкурсу компанія з'ясувала, що не може отримати ліцензію на постачання блакитного палива. «Даческ» звинуватила завод у недбалості під час складання порядку проведення конкурсу. Наявність ліцензії не була умовою для участі у відборі. Під час підготовки документів для її отримання компанія зіткнулася з тим, що нерезиденту оформити ліцензію неможливо. Переможець конкурсу вимагає від заводу повернути 100 тисяч доларів США, сплачені в якості, згідно з оригіналом договору, забезпечення пропозиції. Нагадаю, 19 вересня ОПЗ зупинив роботу через відмову колишнього давальця компанії «Агрогаз Трейдинг» постачати газ на підприємство. Керівництво заводу сподівалося знову запустити виробництво 1 листопада за контрактом з новим постачальником, але не судилося.